Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Вона стала першою співачкою людиною року за версією видання «Тайм». Тейлор Свіфт отримала визнання через свої успіхи в галузі мистецтв. Вона співачка, яка постійно збирає цілі стадіони. Знімає фільми про свої концерти та заробляє мільярди доларів. Народилась Тейлор Свіфт у 1989 році у звичайній американській родині. Батько – біржовий брокер, а мати – домогосподарка. Ще дитиною Свіфт зацікавилась музикою та почала писати пісні. Вже в 9 років вона виконувала гімн Сполучених Штатів Америки на баскетбольному матчі, а у 14 вперше підписала контракт як авторка пісень. Задля розвитку кар'єри доньки батькам довелося відмовитися від фермерського господарства та переїхати в інший штат. Проте про переїзд, очевидно, ніхто не пошкодував. Нині батько співачки успішно реалізує себе як її менеджер. Перший альбом, який мав назву «Тейлор Свіфт», співачка випустила у свої 16. Після його виходу почалось справжнє зіркове життя і аншлаги на концертах. Далі багато зйомок і шалений успіх. Незважаючи на велику популярність, зірка залишається доброю і дуже відкритою людиною. Подейкують, що Свіфт полюбляє запрошувати своїх прихильників у гості. Напередодні виходу свого альбому 1989 Тейлор покликала 89 відданих фанатів до себе додому. Спеціально для них вона спекла шоколадне печиво з гарбузовою начинкою. А одного разу прийшла на дівоч вечір до своєї фанатки, яка запросила зірку. Наречена була ошелешена, коли співачка вручила їй пакети з подарунками. Те, що у співачки лагідний характер, свідчить і її любов до тварин. У неї аж троє котів. Чотирилапі регулярно з'являються в соцмережах, кліпах та рекламних роликах співачки. Тож на обкладинці Time Тейлор якраз позує з котом Бенджаміном. Та окрім котів, в її серці є місце і для красення бойфренда. Це футболіст Тревіс Келсі, якого вона так пристрасно цілувала на своєму концерті в Буенос-Айресі. За понад 15 років своєї кар'єри Тейлор Свіфт випустила десяток альбомів, які стали дуже успішними. А цьогорічне турне співачки стало найкасовішим, адже зібрало близько мільярда доларів. Вона навіть випустила про нього фільм задля своїх фанів. Квитки на концерти розлітаються настільки швидко, що не всі охочі можуть потрапити на шоу. Тож люди танцювали просто в кінотеатрах. До речі, фільм також побив усі рекорди з продажів у жанрі фільм-концерт. Лише за перший тиждень прокату артистка заробила 130 мільйонів доларів. Усі міста, в яких відбуваються її концерти, щоразу переживають економічний підйом. Тейлор Свіфт настільки впливає на культуру Сполучених Штатів Америки, що курси, присвячені її творчості, вже анонсували кілька відомих американських університетів, серед них Гарвард і Стенфорд. Тож не дивно, що видання Time розповідає про її поп-культурний вплив на рівні з Елвісом Преслі, Майклом Джексоном та Мадонною.